Хочу звернути увагу, що ці вибори проходять, ну, напевно, що в надзвичайно складний для нашої країни, для нашого міста час. Тому що в країні війна, тому що багато людей знаходиться на сході країни, захищають нашу незалежність. Багато переселенців, які так сталося, що десь зареєстровані в інших регіонах, не можуть віддати свій голос на своїх територіях. Тому ці вибори для нас особливі. Особливі вони тим, що вони відбуваються на дуже короткий термін, всього-навсього 2 роки. І особливі тим, що фактично з останніх місцевих виборів повністю змінилася, скажімо так, політична, майже повністю змінилася політична карта кожного регіону. Я переконаний, що органи місцевого самоврядування виконують всі завдання, пов'язані з процесом організації виборів. Закликаю і буду забезпечувати з свого боку максимальну прозорість, чесність, рівність всіх кандидатів, всіх політичних сил до виборчого процесу, незастосування адміністративного ресурсу. Так само хочу звернутися і до журналістів, тому що від засобів масової інформації, від того, як вони зададуть тон на цих місцевих виборах, буде залежати багато. До чернівчан звертаюся робити вибір серцем, але в той же час і думати про те, кого обираємо на наступні 2 роки. Зрозуміло, що треба дати оцінку і діям, скажімо так, попередніх місцевих рад, я говорю не тільки про Чернівецьку, адже в Чернівцях так само будуть вибирати депутатів обласної ради від міста Чернівців, набагато більше, ніж, скажімо так, в минулі рази. Фактично цим законом передбачено, що чернівчани можуть десь приблизно претендувати на чверть депутатських мандатів в обласній раді, якщо раніше це було всього 4 чоловіка із 104. Тому сподіваюся, що виборчі перегони пройдуть чесно, хоча розумію, що буде багато спокус у людей, які перефарбувалися, які йдуть в міську, до міської ради, до обласної ради не зовсім з чесними мотивами. Тому прошу чернівчан уважно придивлятися до того, кого обираємо.